Вінницьких пенсіонерів вчать фотографувати. Всіх бажаючих і безкоштовно. Організували гурток соцпрацівники. Кажуть, активності тих, кому за, можна лише позаздрити. Літні люди охоче беруться за вивчення іноземних мов та комп'ютерних грамоти. З просунутими пенсіонерами спілкувалась Лариса Бондар. Валентині Заєць ще 8 років тому подарували фотоапарат. Жодного знімку жінка так і не зробила, не знала, як користуватись. Тому оголошення про гурток для літніх фотолюбителів її зацікавило. На перше заняття прийшла вже з метою. Зафотографувати ті місця, які я відвідую. Це й музеї, це й різні виставки, красиві міста. А от Віктор Ромейко – фотограф-любитель із 40-річним стажем. На курсах сподівається пізнати невідомі тонкощі фотосправи і не тільки. Деньги пойду грести лопатой. Да для себя, ну, дівчата. Вот, смотрите, общаться буду з ким. Дівчата красиві. А мені скучно вдома сидіти цілий день. Художньої фотографії вінницьких пенсіонерів навчають у відділенні соціально-побутової адаптації при Центрі соціального обслуговування. Гурток безкоштовний, до нього записалось 10 охочих. Весь курс триватиме 32 години, по 2 заняття на тиждень. Перший блок теоретично, де ми будемо говорити, що таке фотографія, звідки пішла фотографія, а от як правильно проводити фотографії, як фотографувати, наприклад, природу, об'єкти, там, будівлі, людей в русі і так далі. Другий блок – це практичні заняття. Окрім гуртка фотографії, у центрі функціонує до десятка різноманітних класів. Тут кажуть, ті, кому за 50, надзвичайно активні і цікаві. Предпенсионного и пенсионного возраста, которые выходят на, ну, получается, выходят в новую жизнь, и для того, чтобы они могли адаптироваться в этой жизни, как-то реализовать себя, не замкнуться, чтобы они могли себя чувствовать точно так же, как они были при работе. Найбільша черга серед бажаючих – опанувати комп'ютер та англійську мову. Не менш бажаючих – займатися рукоділлям. Це заспокоює, це приносить задоволення, люди між собою спілкуються, діляться своїми враженнями, ідеями. Наталя Покуса до виходу на пенсію працювала програмістом і економістом. Тепер із задоволенням шиє ляльки-мотанки, займається декупажем та бісероплетінням. Я отримую тут дуже багато задоволення. Я взагалі щаслива. Тут, по-перше, цікавий круг спілкування жінки, клуб по інтересам, ті, що люблять рукоділля. Університету третього віку майже рік. Дипломи про його закінчення вже мають більше 3,5 тисяч городян. Лариса Бондар, Вадим Інжиєвський, новини, телеканал «Віта».